На 2 місяці за ґратами Луцький міськрайонний суд залишив Володимира Боровика. Нагадаємо, 2 місяці тому він поблизу Княгининка Луцького району нетверезим вчинив ДТП і позбавив життя 35-річну жінку. Я що, похожий на убійцю? Випив 50 грамів, то що? Я не тверезий, да. Це Володимир Боровик. Наприкінці січня 2017-го він у стані алкогольного сп'яніння в селі Княгининок виїхав на смугу зустрічного руху і на смерть збив жінку на очах її 7-річного сина. Хлопчик дивом уцілів, а горе-водія затримали за кілька кілометрів від місця ДТП. У Луцькому міськрайонному суді тривають слухання у цій справі. На черговому засіданні адвокат підозрюваного Володимир Гнатущенко просив у суді змінити міру запобіжного заходу і тримання під вартою на домашній арешт. Він вже на обліку як інсулінозалежна людина перебуває більше 15 років, і він є інвалідом 3-ї групи по саме по захворюванню цукровим діабетом. ДТП було вчинене внаслідок того, що особа, яка зараз нам говорить про те, що вона є інсулінозалежна, разом з тим дозволяла собі вживати алкоголь, і причому що це був досить сильний стан сп'яніння. Сам підозрюваний, переконуючи суддю змінити йому міру запобіжного заходу, скаржився, що перебуваючи в СІЗО, не може керувати власним підприємством. Також згадав про надану українським бійцям допомогу. Перебуваючи в СІЗО, я не маю змоги керувати колективом, який в мене є. Прийдеться людей звільняти. Підприємство перерахувало в державу більше 200 тисяч гривень. Також підприємство передало в зону АТО автомобіль Nissan Jeep. Прокурор Леся Кухтей-Хилюк наполягала, що Боровик, перебуваючи поза СІЗО, може чинити тиск на свідків і перешкоджати слідству. Серед аргументів і те, що обвинувачений є небезпечним для суспільства. І тому те, що, скажімо, розрахувалися з потерпілими, ніяким чином не зменшує ступінь суспільної небезпеки вчиненого. Вважаю, що рахунок своїх знайомств і так далі може бути вплив вчинений на свідків. І є ризики того, що особа може ухилятися від суду. Тому я наполягаю на задоволенні клопотання. Які можуть бути в мене ризики? Двоє хворих батьків, 52 роки, сахарний діабет, бажання допомоги слідству і сім'ї потерпілих. І це є всі ризики, які говорять сторона обвинувачення. Я не рахую, що то є ризики. Мені немає від кого ховатися. І куди тікати? Скільки, я можу сказати, за останні 3 роки було ДТП по часті 2 по 286 статті, так? І скільки людей в СІЗО сиділо? А не одного не сиділо. І в Рівненській області теж за 3 роки останніх жодної особи немає. Зробив резонанс і ризики, а раз резонанс, чого резонансу? Що батько прокурора? Суддя Луцького міськрайонного суду Олег Ющук все ж не змінив міру запобіжного заходу і лишив Боровика під вартою. Внаслідок вчинення кримінального правопорушення настали незворотні наслідки. Саме настала смерть потерпілої. Останній може переховуватися від суду, перешкоджати об'єктивному розгляду справи. У суду відсутня інформація з Луцького СІЗО про неможливість утримання обвинуваченого Боровика в умовах СІЗО за станом здоров'я. Тому суд прийшов до висновку, що обвинуваченого Боровику із врахуванням клопотань прокурора слід продовжити дію запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою на строк 60 днів та строк тимчасового обмеження користування спеціальним правом на 2 місяці. Наступні слухання у цій справі відбудуться у Луцькому міськрайонному суді 19 квітня.